Доброго дня, шановні друзі. Вітаю всіх нас на сьогоднішній вже заключній сесії конференції «Компетентність навчання у базовій і середній школі». Ті, хто з нами сьогодні зранку не був, нагадаю, що це конференція з підбиття підсумків творічного проєкту формування і оцінювання громадянських компетентностей у 5-9 класах. Сьогодні було вже багато різних подій, і запрошуємо вас, ну, вже запросили на вебінар про тулбокс, практичні інструменти для розвитку громадянських та соціальних компетентностей на різних предметах. Це, власне, ресурс, який був створений в рамках цього проєкту і про який хотіли би розказати, поділитися, запросити, користуватись ним. Просимо теж в коментарях під трансляцією ставити запитання, які, якщо виникатимуть у вас, буду їх озвучувати для сьогоднішніх наших спікерок. І якраз з задоволенням їх представляю. З нами сьогодні є люди, практики, вчительки, які застосовують, користуються тулбоксом. Є також люди, які розробляли, адаптували вправи для цього ресурсу. Так що можемо почути, з, як то кажуть, з перших рук інформацію і можемо поставити запитання, як це все можна застосовувати і як все можна створювати. Отже, з задоволенням вітаю пані Ольгу Боярчук, тренерку програми «Демократична школа». Ольга є авторкою вправ у тулбоксі. Так само вітаю пані Людмилу Микитюк. Людмила теж тренерка і теж авторка вправ у тулбоксі. З нами сьогодні є пані Олена Колодяжна, заступниця директора Мерефіянського медичного ліцею. Пані Олена теж розробляла вправи і додавала вправи в тулбокс. З нами також є пані Анжела Карімова, вчителька Чернівецької загальноосвітньої школи номер 5, і теж розробляла і додавала вправи. Пані Таміла Сташка, заступниця директора комунального закладу Верхньодніпровської середньої загальноосвітньої школи номер 5, і теж пані Таміла є авторкою вправ. І пані Валентина Якименко, заступниця директора Канівської гімназії імені Івана Франка Канівської міської ради Черкаської області. Пані Валентина теж має досвід розробки вправ, застосування вправ на своїх уроках. Так що можна вже починати думати над запитаннями до авторок вправ. Але перед тим, як не зможуть ділитися своїм досвідом, я би ще буквально пару слів сказав про сам ресурс. Тому покажу, де його можна знайти. Тобто тулбокс є це онлайн-ресурс, він розміщений на сайті програми «Демократична школа». Нагадаю адресу, або ви можете її бачити, це schoolsfordemocracy.org. І для того, щоб знайти тулбокс, необхідно піти в вкладку «Онлайн-ресурси» і вибрати тулбокс для вчителів. Та ми опинимося на сторінці з збіркою вправ та матеріалів для формування та оцінки громадянських компетентностей на різних предметах. Ну і можемо бачити перелік тих предметів, які викладаються в 5-9 класах.
за якими можна перейти і дивитися всі вправи і ресурси, які є, скажімо, для предмету природознавства. Або можна використати фільтр і відсортувати безпосередньо теж для того, безпосередньо вправу, яку, щоб знайти вправу, яку ви шукаєте. Та на тулбоксі наразі є більше ніж 800 різних вправ, які можна використовувати на різних предметах, і він постійно поповнюється. Тому запрошуємо до використання. Також в тулбоксі є можливість додавати свої власні розробки. Вони публікуються виключно під іменем або іменами авторів, авторок, співавторів, співавторок. Для того, щоб додавати вправу, можна, треба бути зареєстрованим користувачем на сайті. Але я думаю, що про весь процес, як можна створити вправу, як можна додати вправу, нам сьогодні розкажуть наші експертки. А наразі вас запрошую заходити, переглядати, шукати вправи, діяльності, які можна застосувати на своїх предметах. Та ще раз нагадаю, що є всі предмети, які викладаються в 5-9 класах, і це можна зробити за адресою schoolsfordemocracy.org. Перейти в меню онлайн-ресурси і прийти в тулбокс для вчителів. Так, наразі зупиню. Давайте вже до найцікавішого. Попрошу наших експерток поділитися своїми враженнями, своїм досвідом щодо застосування вправ з тулбоксу. І найцікавіше, напевно, що може цікавити глядачів, це що воно дає учням, та що ті вправи, які там розміщені, привносять цікавого, корисного, як на них реагують учні. Будь ласка, хто з вас готовий на таке питання дати відповідь? Включайте мікрофон. О, пані Олена, дякую. Прошу. Якщо можна, я почну. Всіх вітаю, дуже рада бачити. Дуже цікавий захід у нас сьогодні, і хотіла б розповісти про те, чого саме мої учні наполегливо прагнуть взяти із вправ, які я застосовую, беручи їх в тулбоксі. Перш за все, це, знаєте, таке відчуття, що діти в школі не готуються до майбутнього життя, не готуються там до якоїсь чергової контрольної роботи, вивчивши тему, не готуються до захисту якогось проєкту, навіть не готуються до складання ЗНО. Діти не готуються до життя, діти живуть. Бо коли ми застосовуємо вправи із тулбоксу, то ми формуємо компетентності яким чином? Ми вчимо справлятися з конфліктами, розглядаючи конкретні конфліктні ситуації, і розглядаючи конкретні конфліктні ситуації не тільки в класі, але і ще, можливо, в якихось літературних творах, якщо говорячи про українську літературу, яку я викладала. Якщо ми вчимося співпрацювати, то ми не просто вчимося, ми співпрацюємо, і це вже життя. Якщо ми формуємо у дітей толерантність, то на конкретних випадках із життя, на конкретних випадках із історій, героїв літературних творів або із історій людей, які їм відомі. Вправи націлені на практичне застосування в житті. І це допомагає дітям бачити урок, бачити школу реальною. Бо, як здавалося мені,
раніше, до застосування вправ із тулбоксу, в школі ми готуємо дітей до якогось ідеального життя, коли вони будуть уже сформовані громадяни із сформованими громадянськими компетентностями, виходять в життя, а у них просто не виходить використовувати ті знання і навички, які вони отримують. І з початком роботи над вправами в тулбоксі ситуація абсолютно змінилася. Тепер діти мають справу з реальним життям на уроці. Це найперше, що я хотіла відзначити. До речі, скажу, коли поставили питання дітям на початку навчального року, що б ви хотіли змінити на краще у школі, у класі, то вони писали, що вони хотіли змінити, але потім робили таку дописку. Не відміняти оті цікаві вправи. Вони ж не знають, де ми їх беремо, але вправи для них цікаві. Продовжувати проводити такі ж цікаві вправи, як і минулого року. Так, дякую. Бачу я, так бачать мої діти. Дякую, пані Олена. Спасибі. Та, тобто, вправи найбільше дають те, що ми проживаємо реальне життя. Реальне життя. Угу. Спасибі. Я ще раз нагадаю, що можна ставити питання до наших сьогоднішніх експерток в чаті, в коментарях під трансляцією. І далі триває, запрошую до відповіді на питання, що застосування вправ з тулбоксу дає вашим учням, будь ласка, хто готовий підхватити? Дозволити, якщо можна. Дякую. Пані Анжела. Ще раз доброго вечора, любі колеги. Ви знаєте, перед початком ми з вами мали унікальну можливість подивитися цей калаш фото, да, які були представлені з усіх шкіл, які беруть участь в проєкті. І це доказ того, є реакція дітей на те, що ми робимо. Це школа живе, школа активна, школа усміхнена, школа дієва. І, знаєте, це те, що нас, вчителів, мабуть, і надихає створювати, працювати, діяти заради цих посмішок і активності дітей, які проявляють себе під час уроків. Тобто для мене особисто це прекрасний досвід, коли діти не є простими спостерігачами на уроці, да? Сидять і вислухають дуже чемно вчителя. А це долучення дітей до активної співпраці разом зі мною, разом з собою, для того, щоб якийсь видати, будемо говорити, продукт. А продукт, який ми видаємо вже протягом цих 2 років, це, звичайно, розвиток громадянських компетентностей серед наших дітей. І це можливість дітям бути активними в цьому житті, в шкільному житті, ну, звичайно, в майбутньому. Я вчитель історії. Звичайно, громадянська компетентність для нас, вчителів історії, це вже така, знаєте, ну, говорити, традиція протягом багатьох років. Але, власне, інструмент, який нам дали, завдяки участі в проєкті і можливості, які дали вправи, дають моїм учням, на мою думку, я це тішуся, ідентифікувати себе як особистість, перш за все, ідентифікувати себе як причетною людиною, активною людиною до сьогоднішніх проблем, які є в Україні. Це виконання практичних вправ з історичної тематики. Це вміти власну точку зору відстояти, прищепити толерантність до історії, один до одного, поваги до минулого. Зокрема, одна із вправ, яку я би запропонувала на тулбоксі, це, припустимо, поставити себе на місце іншої людини. Це історія Першої світової війни і в результаті рольової гри діти повинні були визначити важливі чинники соціалізації людини в той час. І разом з цим визначити позитивні і негативні відчуття, розвиток емпатії, яка дає можливість учням співпереживати з минулим і знаходити позитивні сторони, розвивати творчість, перш за все. Діти багато малюють. Ось це, звичайно, до минулого року, так, коли ми розпочали наші інструменти.
багато милується, багато спілкується, багато емоційно проявляє себе. І це є успіх, заради якого ми працюємо, заради якого діє школа. І сподіваюся, саме цей проєкт, і тулбокс, і вправи, які будуть нашими колегами використовуватися і доповнюватися, дадуть дуже такі гарні-гарні плоди, які вже є, і будемо працювати над надбанням інших. Продовжую спілкування плоді наступного. Дякую. Так, дякую, пані Анжела. Ще є двоє практиків, вчительок. Будь ласка, хто наступний? Вітаю вас. Одна із збірок Ради Європи називається «Зростаємо в демократії». Так трапилося, що я і мої діти, ми потрапили у демократичну школу, коли мій клас був в 6 класі. І от зараз вони вже 10-класники, ми зростаємо справді в демократії. Бо використовуючи вправи, я побачила, як мої діти набувають оцих громадянських компетентностей, соціалізації, що їм цікаво, в першу чергу цікаво. Все починалося з звичайної гри, яка допомагала їм розкритися, побачити зв'язки, навчитися дослухатися до думки одне одного, підтримувати одне одного, знаходити спільні рішення. І пізніше це все дало нам те, що наші знання про права людини почали збільшуватися з кожною вправою. Дітям це дуже важливо, тому що вони знають про те, що є права, але де ці права реалізовуються, як вони захищаються, це поки що їм було невідомо. Тому тулбокс допомагає оце все об'єднати, надати цікавої форми, оцінити навички – це теж дуже важливо, тому що коли проводиш роботу і не бачиш, є результат чи немає результату, як можна оцінити ту чи іншу навичку, яку здобувають діти. І тому робота в тулбоксі і робота саме із збірниками демократичної школи, ті, які нам рекомендують, вона дуже допомагає у виховній роботі, і головне в тому, що те, що говорили попередні спікери, що вона викликає перш за все зацікавленість. Діти справді говорять, дуже цікаво, хочемо і далі працювати саме так. Дякую. Так, дякую, пані Таміла, дякую за те, що говорите, що дітям цікаво і що вони далі хочуть таких більше діяльностей. Ще пані Таміла згадала про ресурси і посібники, то я принагідно теж прорекламую, скажу, що вони всі є на сайті програми «Демократична школа» в розділі «Бібліотека», то можна теж їх собі завантажити і скористатись. Так, а далі прошу до слова пані Валентину. Доброго вечора всім. Підписуюсь під кожним словом, сказаним колегами. А від себе хочу сказати, що використання вчителями вправ з тулбоксу – це подарунок нашим учням і ученицям, бо розроблені вони дійсно вчителями-практиками, адаптовані з кращих європейських освітніх технологій, і тому однозначно діти під час таких уроків більш мотивовані до навчання, а саме мотивації найбільше не вистачає сучасним учням та ученицям. Сучасним дітям потрібна школа, яка не школа, а освітній простір для здобуття компетентностей, в який урок – це не нудна лекція, а інтерактив, і дія спрямована дійсно на результат. Дія, яка сприяє усвідомленню, застосуванню знань на практиці. І саме такий є урок з використанням вправ для формування громадянських компетентностей. Що це дає дітям? Урок перетворюється кожного разу на своєрідну мотиваційну сесію, де дійсно передбачена участь кожного, де кожен може оцінити свій рівень і не тільки знань, а й умінь працювати в команді. Учні та учениці чекають таких уроків. Ну і що може бути цінніше? Коли проводиш вправи в системі, то учні перед уроком не питають, а що сьогодні ви будете нас навчати? Або що будемо вивчати? Вони питають, а що сьогодні будемо робити?
І це класно. Під час виконання вправ учні 5-9 класів проявляють індивідуальність і знаходять місце своє у групі. Це те, що притаманно і бажано для їхнього віку. Це є особистісно зорієнтоване навчання. Це зараз тренд, тому варто пробувати. Це класно і це дієво. А, дякую, пані Валентина. Такі, ну, цікаві слова, що а що будемо робити? Та? Тобто вони вже себе відчувають активними учасниками, учасницями, що вони щось робити будуть. Дякую за такі натхненні слова. Я ще, можливо, запитаю в тих слухачів, слухачок, які я дивляться, слідкують за трансляцією, в коментарях ставити або плюсики. Раптом ви теж використовуєте тулбокс для того, щоб ми бачили, наскільки використання в тулбоксу, вправ з тулбоксу є активним. Та, можливо, є якісь у вас улюблені вправи з тулбоксу, то або вправи, які найбільше подобаються вашим учням, то теж можна принагідно їх тут прорекламувати. Та, а я натомість поставлю друге запитання. Почули, що використання вправ подобається учням. А щодо вчителів? Ви застосовуєте на своїх уроках, можливо, розказуєте своїм колегам, можливо, знаєте, що вони застосовували, що це дає вчителям використання таких вправ, які є в тулбоксі. Та, то якщо готові, будь ласка, включайте мікрофон. Розкажіть. Якщо можна, то я почну відповідь на це питання. Дякую. Так? Дякую, пані Олена. Я так, хотіла так, сказати, що переважна більшість нашого колективу, колективу Марифянського медичного ліцею, такі вправи використовують. Чому? Тому що це дуже вигідно вчителям. По-перше, це економія часу стосовно підготовки до уроку. Насправді, компетентність підхід, який покладений в основу НУШ і покладений в основу всієї інноватики в освіті, це дуже класна справа, але це дуже енергозатратна справа. І дійсно, для того, щоб підготувати справжній компетентність урок, то треба багато попрацювати в плані підготовки вчителя, багато попрацювати, знайшовши правильний матеріал до уроку. Бо ті 10 компетентностей, я маю на увазі ключові компетентності, які ми протягом викладання свого предмету повинні формувати в учнів, то не завжди, особливо молодому вчителю, не завжди даються так справді сформувати. Що ж допомагають зробити вправи з тулбоксу? Вони вирішують зразу всі ці питання. Справа в тому, що громадянські компетентності, вони дуже ємкі і дуже значні в плані того, що кожну із ключових компетентностей ми можемо якось співвіднести із компетентностями громадянськими. Це не тільки громадянська відповідальність, це не тільки громадянська свідомість, це й інші. І це дуже і дуже важливо. Для вчителя є готова вправа. Як показали нам, ми можемо за допомогою фільтра вибрати вправу, яка буде формувати певну компетентність. Ми можемо вибрати вправу із свого предмету, або вибрати вправу із якогось суміжного предмету, або навіть абсолютно іншого предмету. Я навіть користуюся вправами з математики, бо це дуже цікаві вправи. І дуже цікаво мислять математики, коли такі вправи створюють. Мені дуже подобається бачити одну і ту ж проблему по-іншому, не так, як бачу я. Математики часто бачать проблеми по-іншому. Тому такі вправи допомагають вчителеві застосувати компетентністний підхід дуже вдало на будь-якому уроці. І це важливо. Допомагають інтегрувати
матеріал із свого предмету разом з іншими предметами. На сьогоднішній день це дуже актуально, я вважаю. Дякую. Так, дякую, пані Олена. Отже, можемо собі занотувати, що це економить час вчителям для підготовки, та це дає можливість комбінувати, адаптувати, пристосовувати до свого предмету. Та і дякую, що ви всім сказали, пані Олена, що ви викладаєте математику. Бо ми дуже часто чуємо, ні, не математику. Я викладаю літературу, літературу, але мені дуже подобається бачити, як ту ж проблему розглядають на своїх уроках математики. Навіть є цікава вправа, що ви бачите. Так от я бачу одне на картинці, математики бачать зовсім інше. І в класі так ж діти, то мені це допомагає дуже. І так і іншим вчителям. Так, але дякую, що ви дуже дякую, що ви про це згадали, бо ми часто чуємо, що це вчителям гуманітарного, це легко все зробити, а от вчителям наук, там математики, фізики це важко, але чуємо, що це теж можливо і спрацьовує. Дякую. Так, хто би наступний хотів? Якщо з вашого дозволу продовжу думку. Будь ласка. Нас вдало вчителю використовувати Toolbox. І дякую, звичайно, команді демократичної школи, які підготували такий цікавий і дієвий інструмент, практичний інструмент для вчителів. І знову ж таки, вчителів всіх предметів, да, де громадянське нескрізне діння тепер проходить через всі предмети. І це дає можливість всім вчителям застосовувати на практиці такий цікавий компонент, як громадянська компетентність. Особливо для мене робота з правами була дуже і дуже цікава. Після знайомства, як працює тут, ми вперше знайомилися і на нашій зустрічі, приписано ми під час проєкту «Демократична школа», коли тільки напрацьовувався цей інструмент. Далі ми більше познайомилися в Ірпіні, як ви пригадуєте, тренери з нами також працювали, формування, оцінювання через різні вправи, які потім ми знаходили в боксі. Дуже дієвим і практичним застосуванням і можливістю потім застосувати це власне на розробці своїх вправ, як для мене стала онлайн-майстерня, так який, зокрема, я в серпні брала участь, де наші тренери покроково вчили нас складати вправи. Це була надзвичайно гарна практика, це було дуже гарний і дієвий зв'язок, знову ж таки, це чудовий інструмент, який ми могли використати при онлайн-навчанні, щоб потім застосувати це вже на протязі цих майже півроку, коли ми працювали в першому семестрі, також онлайн дистанційному навчанні з учнями. Прекрасні посібники, які були презентовані, і особливо останні посібники, які розкривають знову ж таки весь зміст громадянської компетентності. Зокрема, я працюю зі збірка освітніх теорій, методів викладання, наскрізні компетентності для демократії ТАЗ, що дають можливість нам складати вправи. Ну і що ж дає це вчителю, перш за все, це, звичайно, розвити власне професійне середовище. Як для мене, це дійсно підняло рівень моїх особистих компетентностей. Дуже приємно, що я знайшла коло однодумців серед своїх колег. І сьогодні я не одинока, яка застосовую ці вправи в школі, а є у нас коло однодумців, які дає можливість нас інтегрувати громадянську компетентність через різні предмети, і тому вже діти готові в підґрунті, да, на різних предметах застосовувати свої вміння і свої навички. Дуже приємно, що вправи
і робота з вправами дає можливість нам розкривати сьогодні таке, знаєте, пропагуюче і активне формувальне оцінювання. Да? Ми готові сьогодні до формувального оцінювання, якщо будемо використовувати вправи. Ось, ну і дає, мабуть, реалізовувати від професійного такої можливості. Да? Забуваємо, для нас вчителів дуже важливо, щоб у нас є продукт, власний наш продукт. Продукт, який да, на такому поважному сайті «Демократична школа», і вчитель може тішитися, що це є, отримує сертифікат, який да, є свідченням його роботи і оцінки його роботи. Ось, ну і тому, крім позитивних емоцій, коли ти працюєш над справою, крім позитивних емоцій, коли ти використовуєш право колег, я дуже дякую, що дуже багато колег долучається до цієї роботи, і дійсно є дуже цікаві справи, які можна і використовувати, і можна адаптовувати, ти отримуєш, звичайно, зворотній зв'язок. Це практика, яку ти можеш застосувати своїми учнями і отримати гарний результат. Тому я закликаю колег приєднуватися, хто нас сьогодні чує, приєднуватися, долучатися до складання і розширення тумбоксу прав, адаптувати вправи, складати власні вправи, щоб ми могли ділитися таким чудовим і прекрасним досвідом, як по формуванню громадянських компетентностей. Так, дякую, пані Анжела. Я почув дуже цікаву річ, що можна навіть онлайн використовувати ті вправи, які є в тулбоксі. Ну, круто. Запрошуємо використовувати, маємо досвід онлайн використання. Ну і ще теж підкреслю те, що пані Анжела нам сказала, закликала ділитися колег своїми напрацюваннями. Ми бачимо, що є вдячність до тих, хто ділиться і допомагає один одному. В свою чергу програма дійсно пропонує сертифікати, тобто ті ваші напрацювання, якими ви ділитесь, вони визнаються за вами. Так що тут програма теж слідкує за цим. Питання про те, яким, що дає використання тулбоксу вчителям в школі. І, будь ласка, хто з вас готовий далі? Хочу сказати, дивіться, ми всі тут сидимо, вчителі практики, так, уже досвідчені люди. Я більше ніж упевнена, що всі ми, коли робили оці вправи, нам було складно. Складно в тому плані, що нам потрібно було дещо міняти свої погляди на освіту, можливо, міняти свої підходи до викладання свого предмету. І тому ці вправи і тулбокс, взагалі робота над тулбоксом, мені особисто дало перш за все ще один шанс переосмислити, чого я хочу від своєї професії, як мені вдосконалитися саме як вчителю, щоб діти, які приходять, вони ж різняться від того покоління, яке було ще ну, там, років навіть 5 тому. І от як цих дітей зацікавити і як цим дітям привити любов, я кажу про свій предмет, наприклад, до читання, до рідної мови, щоб вони виростали справжніми громадянами, щоб оці 10 компетентностей, про яких вже тут згадували, вони справді могли реалізовувати в житті. І тому тулбокс, він допомагає в цьому. Вправи, які там розміщені, це перш за все досвід, який, ну, я скажу чесно, для мене він був в деякій мірі важкий. Він давався важко, тому що позбуватися старого і набувати нового – це завжди важко і складно. Але все-таки я бачу результат, я бачу очі своїх дітей, яким цікаво на уроці працювати. Я бачу те, коли батьки мені телефонують і говорять, що ви сьогодні там на уроці робили, для чого вам були потрібні нитячки, для чого вам там потрібно, він сидить цілий день, малює якусь там карту, що ви там робите. Отже, є якийсь результат.
Тому дуже хочу сказати, що мені подобається в тулбоксі те, що він практичний. От коли я готуюся до уроку, я можу зайти на свою сторіночку, там українська мова, українська література, зарубіжна література, і підібрати ту вправу, яка мені подобається, а в мене зараз немає часу, там, наприклад, її дуже сильно там розробляти. Я беру її за основу і тільки дещо можу там, можливо, внести під свій клас, можливо, своє бачення відобразити, але основа вже є. І це не вимагає від мене таких великих уже сил, як тоді, коли я розробляю власні вправи. Ну і хочу сказати, що вправи з тулбокса можна розділити на такі, які універсальні, які можна, ну, я думаю, використати на будь-якому предметі і ще і в позакласній роботі. Ми, наприклад, дуже багато вправ з тулбокса використовуємо під час проведення педрат. Я можу назвати такі вправи, як павутина життя, займи позицію, валіза для героя, сила квітів. Це справді вправи універсальні, їх можна використати не тільки на уроці, як я ще раз наголошую, ми навіть на педратах їх використовуємо, і колеги з задоволенням грають і вдосконалюють свої компетентності. А взагалі робота над тулбоксом для нашої школи це стало ще одним шансом, коли люди зрозуміли, що треба змінювати своє ставлення до реформи освіти, що треба мінятися, що ось пройде ще рік і до нас піднімуться діти зовсім по-іншому, яких треба навчати. І це був шанс для того, щоб підготувати себе і не отримувати таких стресів, які очікують, можливо, нас через рік. Так, дякую, пані Таміла. Та цікаві те, що я почув, цікаві речі, те, що вправи з тулбоксу теж цікаві батькам. Та часто запитують, як то батьків зацікавити тим, що в школі відбувається. Та ну ясно, що через дітей, які роблять якісь незвичні речі вдома, там батьки починають цікавитися. Ну і теж цікава річ, яку ви кажете, що можна і з дорослими застосовувати вправи для роботи під колективу. Класно, дякую дуже. І пані Валентина, я ж хіба ще скажу, що є питання від слухачів, слухачок трансляції. Можливо, я зараз їх озвучу, щоб ви всі могли подумати, що відповісти, поки пані Валентина буде говорити. Отже, є питання один. Як ви вважаєте, із дітьми якого віку можна починати працювати, використовуючи вправи? Чи можна адаптувати вправи з тулбоксу для учнів початкової школи? Та, знаємо вже, що для дорослих можна. Тут питання перше для учнів початкової школи. І ще питання, чи можна почути від вчителів, часто можна почути від вчителів, що програми дуже насичені. І що би ви порадили колегам, щоб знайти час для використання вправ із тулбоксу? Та запрошую вас подумати, сформулювати відповідь. А наразі пані Валентина на питання, що тулбокс дає вчителям. Ну, можливо, я почну з відповіді на одне із запитань. Так, можливо, використання цих вправ із навіть із початкової школи через те, що насправді вправи, як я вже говорила, вони адаптовані, кращі освітні практики, зарубіжні, перекладені були кращі методичні матеріали для вчителів, і більшість вправ на тулбоксі, вони адаптовані саме звідти, і є така дуже класна книжечка, Компасіто називається, і використовувати можна, ну, буквально із 6 років, якщо творчо підійти і до вправи, а тулбокс – це ідея, насправді. Ніхто не говорить, що треба все копіювати, так, як зробив хтось. І тому ці вправи дійсно можна використовувати, ну, в будь-якому шкільному віці. Хочу підтримати попереднього доповідача, що насправді ці вправи можна використовувати із маленькими дітьми і проводити педради в новому форматі. Через те, що треба спочатку пережити цей досвід самим, а потім уже і на дітей його. І я хочу сказати, що дійсно ми повинні міняти підходи і для роботи, до роботи із вчителями.
і тоді вони перенесуть цей досвід і на дітей. Це особливо така порада адміністраціям. Ну і, мабуть, мені залишається підсумувати все вище сказане моїми колегами, і я б сказала, що Toolbox дійсно для вчителя, який хоче йти в ногу з часом, це прагне бути сучасним вчителем, бути в тренді, це джерело дуже цінних методичних підказок насправді, як осучаснити урок, зробити його справді компетентнісним і як зреалізувати оту наскрізну лінію громадянська відповідальність на усіх предметах. Тут головне досвідченим учителям звернутися до Toolbox'у для того, щоб зрозуміти, як можна покращити їх і без того класні уроки. Деякі з досвідчених вчителів зробили несподіване для себе відкриття, що головне виходить не те, чому ми навчаємо, а як ми це робимо, як організовуємо процес. І тому це будь-який предмет, це дуже важливо. Для недосвідчених же вчителів головне зацікавитись і почати апробовувати готові вже вправи на своїх уроках, щоб самим вловити оту хвилю і зрозуміти суть, що набуття компетентностей можливо лише через дію. А дії у вправах на Toolbox'і розписані покроково. У додатках міститься роздатковий матеріал. Там розписані навіть способи об'єднання в групи, досить цікаві. Беріть і разом з дітьми творіть свій урок. Насправді, ну, методична підтримка проєкту була, ну, така дуже, ну, мега, скажімо так, підтримка через те, що коли запроваджуються якісь новації в освіті, колеги мене підтримують. Дуже часто ці новації супроводжуються сухими методичними рекомендаціями. То я хочу сказати, що Toolbox – це дуже велика практична, це, ну, дійсно методичні родзинки там зібрані, це вправи пережиті, це вправи апробовані. І тому дуже всім рекомендую і з практики використання і розробки вправ. Хочу сказати, що це варто робити, як уже сказали, у співпраці з колегами. Цінним є досвід обговорення, насправді, з колегами і не завжди свого фаху. Саме в таких розмовах народжуються нові ідеї. Але, безперечно, спочатку потрібно провести 1-2 вправи своїх колег, готові вправи, які є апробованими, щоб налаштуватись, на, ну, відчути суть дійсно і підготувати дітей. Немає двох однакових вчителів, немає двох однакових класів. І тому ваша вправа взяти з Toolbox'у, вона буде ваша, вона буде унікальна. Просто треба, ну, взяти і знайти оту свою вправу. Треба почати. І, ну, наші вчителі насправді, ну, захопились цією ідеєю, дуже багато авторів з'явилося. Для вчителів це такий, я би сказала, поштовх і дуже велика допомога методична. От вправи з Toolbox'у розроблені колегами, ну, з усієї України. Велика подяка. А, дякую, пані Валентина. Дякую за такий заклик, що просто треба почати використовувати, треба почати спробувати. І так, дійсно, вправа вийде ваша, коли ви її приведете в своєму класі з своїми дітьми. Та я нагадаю, що в нас є від слухачів запитання, з якого віку можна використовувати вправи, чи можна для початкової школи. І оскільки програми є, говорять, що програми є перегруженими, насиченими, що б ви порадили колегам, коли, де знаходити час для стосування вправ? Будь ласка, хто може відповісти? Якщо можна, я скажу. Ну, пані Олена, дякую. Так. По-перше, розкриємо невеличкий такий секрет. Дійсно, формат Toolbox'у був розрахований на вправи для 5-9 класів, але це настільки захопило інших вчителів, що навіть вчителі початкової школи долучилися до цього процесу. І в Toolbox'і можна знайти вправи для 3 класу в розділі «Українська мова». Ці ж вправи такого ж плану, такого ж віку дітей, вправи для такого ж віку дітей я бачила і з математики в «Основах здоров'я». Тобто я вважаю, що вправи з Toolbox'у за великого бажання можна використовувати для, в нашому випадку, для дітей із 6 років.
І раджу просто спробувати, як сказала моя колежанка в попередньому виступі. І, наприклад, я спробувала з найпростішої, на мій погляд, тоді вправи, бо всі вправи мені здавалися занадто важкими на перший погляд. Так? Я спробувала із вправи китайські палички, але не взяла для учнів початкової школи ручки. Ми взяли м'ячі, і ми тримали м'ячі між руками. І це було настільки класно, коли дітки прагнули втримати ці м'ячики між своїми долоньками і в той же час не роз'єднати ланцюжок. Це була така інноваційна фізкультурна пауза на той час. І коли дітки сіли, то в них не було збудження, у них не було розсіювання уваги, як то часто кажуть вчителі, що фізкультурні паузи навпаки залишають на уроках. Ні. Це допомогло дітям сконцентруватися, бо після цієї вправи ми їм поставили питання: а що ви відчували? Одним словом скажіть, що ви відчували, коли тримали м'ячика? І це був прорив, чесно, це був прорив. Тепер це моя улюблена вправа і улюблена вправа багатьох вчителів, вчительок мого навчального закладу. Це супер, його можна використовувати на будь-якому уроці, з будь-якої теми. І ще одне невеличке таке побажання. Дійсно, долучіться до прочитання тих вправ. І ви, шановні колеги, побачите, що це не зайва витрата часу, це навпаки оптимізація, як то кажуть, освітнього процесу. До кожна вправа розроблена з певної навчальної теми, за навчальною програмою. Ми не відступаємо за межі програми. Ми в межах програми, в межах вивчення конкретної теми використовуємо ту чи іншу вправу, яка допомагає не тільки формувати громадянську компетентність, а і навчає певної теми дітей. Ми не в зайвий час ми не забираємо у дітей, ми їх не навантажуємо чимось зайвим, непотрібним, чимось важким, чимось незрозумілим. Навпаки, це полегшує засвоєння матеріалу із усіх предметів, абсолютно. Тулбокс універсальний. Дякую за хороше питання. Дуже дякую, пані Олена. Ще, можливо, якісь будуть думки, відповіді? Дозволите продовжити. Так, будь ласочка. Звісно, мабуть, колеги поділяють думку і пишуть про те, що наша шкільна програма дуже перевантажена. І як знайти місце цим іграм, будемо так говорити, якщо, можливо, хтось так думає. Але, на мою думку, вчителі вже давно відійшли від ось цього такого, знаєте, стратегічного навчального плану, особливо останні роки нуж, до більш широкого і гуманістичного підходу до освіти і до цього освітнього навчального плану. Власне, коли ми будемо розуміти, як гуманізувати цю складову освіту, тоді буде і, як на мою думку, відповідальність, наша спільна відповідальність за освіту і спільне прийняття рішень, в якому будуть брати участь і наші учні, і учні самі будуть визначати, що, в принципі, важливо їм для вивчення сьогодні на уроці. Наші вправи, і саме вправи толбоксу розроблені вчителями, адаптовані вчителями, методами, якими застосовують колеги, дають можливість кооперативного навчання нашим учням. А саме от в такому спільному, колективному процесі, як на мою думку, і народжується істина, де діти можуть брати відповідальність і за своє навчання, і підвищувати свої шанси на краще навчання і розуміння процесів, які вони вивчають сьогодні на уроці. А це дуже важливі процеси. Процеси прав людини, процеси регулювання конфліктів, процеси знайти себе в цьому світі, співпрацювати в світі з іншими. Тому це, як ми кажемо, великі цілі, і цього варто вчитися саме під час роботи на уроці з цими вправами.
Щодо думки колег, що можна вчити дітей, да, я поділяю також постійно і підтримую думку колег про те, що учні початкової школи можуть долучитися до роботи і вчителі початкової школи до роботи з цими справами. Їх варто, можливо, тільки адаптувати під ці предмети, під ці позакласні заходи, виховні заходи, які можна робити з дітками. Звісно, це дуже гарний інструмент, який може не тільки через урок, який основна ціль, так? Це все ж таки на уроці, а вивести громадянську освіту за межі уроку. Тому ми бачимо практику і роботи педагогічних рад, роботи з вчителями, роботи з батьками, роботи, можливо, з іншими категоріями дітей. Тому це, звичайно, такий дієвий практичний інструмент, який розвиває нашими спільними зусиллями наше громадянське суспільство. Так, дякую, пані Анжела, дякую про те, що згадали, що можна не лише на уроках, та, хоча вже і казали сьогодні, що можна і на педрадах, а можна ще і по закласній роботі, та для того, щоб громадянські компетентності розвивалися постійно в школі, ну і можливо ще навіть і поза школою. Та, спасибі вам за цю відповідь. Ще хтось може хоче поділитися думками, відповідями на запитання? Можливо, я дам запитання на попереднє, так, попереднє запитання. Хочу сказати, що дійсно вправи створювані от на тулбоксі, ну, їх робили дійсно потужні вчителі практики. І дійсно в цих вправах, коли ви проводите вправу, яку ви взяли з тулбокса, то вона спрямована на певний результат, і він дуже чіткий, цей результат. І якщо вона буде зреалізована правильно, то знаннєвий компонент там не втратиться. Форма проведення вправи, вона навпаки його підсилює. Це не так, як діти здобувають знання там від лекції, щось почув, щось забув. Діти переживуть певний досвід, перш ніж здобудуть ці знання. Оце дійсно вони під час справ є здобувачами знань. І тому знаннєвий компонент ніяк не втрачається. Якщо він втрачається, то ця вправа – це не ваша вправа. І тому не може, вправа не краде час. Я погоджуюсь з попередніми виступами. Вправа навпаки. Вона його оптимізує і спрямована на конкретний, дуже чіткий результат. В тому числі і на формування громадянських компетентностей. Але без втрати дійсно змісту вашої теми і отих навчальних цілей, які ви вкладаєте на цей урок. Так, дякую, пані Валентина. Це якраз до того, що вправи можна пристосовувати під свою тему, та надихнутися формами роботи, яку вона пропонує, і свій зміст туди підлаштувати, та до або подати, використовуючи таку форму роботи. Добре, маємо ще чи ще хтось хоче дати відповідь на запитання, чи можна для початкової школи, чи можна. Чи вправа, як її можна втиснути в урок, чи вона не краде час? Якщо ні, то можемо до наступного питання. Добре, і маю ще одне питання до всіх вас. Поставлячи себе на місце людини, вчителя, вчительки, яка ще не бачила toolbox, вона прийде, побачить, що там всього є багато, як то все застосовувати, як не загубитись в toolbox, як вибрати, навіть за наявності фільтрів, як вибрати ту вправу, саме ту, яку можна провести на уроці. Дайте такі нам, будь ласка, поради. Я, можливо, сказала дуже коротко, але знаєте, хто почне читати вправи в тулбоксі, той зрозуміє, що там немає нічого складного для застосування. Це по-перше. По-друге,
Якщо ви боїтеся, що на перший раз у вас не вийде, ну щось піде не так, то це немає нічого страшного. Адже вправа розроблена не вами, іншим вчителем, і, можливо, це говорить про те, що вам необхідно цю вправу потім пізніше буде доопрацювати. Тобто негативний результат – це непогано, це нормально. Ми всі можемо помилятися, і я б сказала, це добре. Принаймні, видно, куди йти далі. Дорога ясна. Але мені здається, що перша спроба – це вправи не ті на 40-30 хвилин. Це короткі вправи, які використовуються 10-15 хвилин на уроці. Щоб вчитель встиг відчути себе в цій атмосфері, вчитель, який щойно долучився до тулбоксу, і встиг відчути, як діти сприймають таку інтерактивну вправу. Адже це все дуже інтерактивні вправи. І для того, аби діти правильно сприйняли, вони повинні бути готові до роботи в інтерактиві. Я завжди кажу, почніть із вправи короткої, або почніть із вправи більш довгої за часом, але вона називається правила, наші правила. От коли діти самі запропонували правила, і самі їх записали, і самі їх обговорили, і самі за них проголосували, то тоді в будь-якому інтерактиві ці діти будуть працювати за правилами як годинник, як алгоритм. І це круто працює. Тобто дві поради. Або найкоротша вправа за часом, або починаємо з вправи, яка називається «Наші правила». Так, дякую, пані Олена, за такі поради. У нас теж до цього, як обрати саме ту вправу, як там не загубитися. Є ще питання від слухачів в трансляції, що пишуть, що, до прикладу, є багато цікавих вправ, які можна використати, але ж теми дуже змістовні в школі, та? І при використанні вправ багато матеріалу не опрацюєш. Як бути в таких випадках? Та? Тобто, можливо, ще дайте поради, як знайти саме ту вправу в тулбоксі, як знайти вправу, яка дозволить і не загубити зміст теми, яку проходять в школі. Та? Як з цим бути? Хто готовий, будь ласка, включайте мікрофон. Дійсно, є по різній тривалості вправи, і праві наші колеги, які задають такі питання, як же адаптувати кількість 45 хвилин до відповідної задачі самої вправи. Я погоджуюся з пані Оленою, що треба розпочати, мабуть, з малого. Так? Розпочати дійсно з невеликої вправи. І бути готовими взагалі до вправи, теж поділяю вашу точку зору, тому що інтеракція – це те, що варто вже знати і бути обізнаним учням і вчителям для того, щоб застосувати і ці вправи, тому що вони всі на інтерактивних методах і таких активних формах. Що можна порадити? Звичайно, будь-яку вправу адаптувати, ми вже сьогодні про це говорили, застосувати до того уроку, до того предмету, який ви можете, виходячи з цілих завдань, які ви ставите перед учнем. І перед класом, і в навчальному, в очікувальних результатах обов'язково подивитися очікувальний результат і, відповідно, знайти ті складові компетентності, які можуть розвитися за допомогою цієї вправи. Таких вправ невеликих є багато, і їх можна розпочати, теж надзвичайно, здається, вправа легко, попадається на всі предмети, це бінго, ось які діти полюбляють, це бажання і потреби, де можна на кожному предметі використати, я на мою думку, цю вправу. І ця вправа може дійсно посприяти подальшому інтеграції саме в навчальний предмет, ту тему, яку викладає вчитель. Основне було би бажання, звичайно, ось були умови для цього. І я думаю, що все вдасться,
починайте, шановні колеги, хто долучається до роботи і використання прав Toolbox'у. Можливо, я трішечки доповню, якщо дозволите. Будь ласочка. Дивіться, ми так розрекламували Toolbox і говоримо, що там дійсно такий цінний матеріал, але ж ми не закликаємо вправи проводити на кожному уроці. В кожного вчителя є календарне планування, і він, досвідчений вчитель, може побачити те місце для дійсно вправи і потім її використати. І тому, коли ви поки не готові так зжати отой величезний об'єм матеріалу в оту маленьку 15-хвилинну вправу, то треба починати дійсно із маленьких, і саме в тому місці, де є це на цей час, або це є дійсно доцільним. Це така невеличка. Да. Дякую, репліка. Дякую, пані Валентино. Отже, можемо вже... Можна, я скажу дещо? Так, будь ласка, пані Валентино. Так, я ще хотіла сказати, що все-таки я раджу починати з шкільних програм. У нас в програмах написані уміння, якими повинні володіти діти, знання, цінності, ставлення. І коли ви у фільтр, наприклад, уміння вводите, там, наприклад, уміння слухати, да? І вам видадуть вправи, які, в яких є ця компетентність. І потім легко вибрати і адаптувати вже вправу тоді під свій матеріал. Це я говорю, наприклад, про урок літератури чи урок мови. Тобто все-таки програма, її ніхто не відміняв, і вона нам теж може допомогти при виборі вправ із Toolbox'а. Так, дуже дякую за вашу відповідь. Тобто ми є поради починати з невеличких, коротких вправ, щоб їх і шукати невеличкі, короткі вправи, або вправи щодо правил, та, які допомагають здобувачам освіти співпрацювати. Та також є порада, що ми можемо в навчальних програмах дивитися, на що, яких навчальних досягнень треба досягнути. І в Toolbox'і є відповідні фільтри, за якими можна фільтрувати. Та і знов-таки порада, що треба пробувати їх адаптувати, змінювати під свій урок, під свою тему. Але основне, мусимо їх використовувати, там почати спробувати. Та я би ще, у нас є реакції від людей, які дивляться трансляцію. Дякую вам за те, що коментуєте, озвучу для всіх, що люди пишуть, що користуються Toolbox'ом і компасом, і Compasito. Так що спасибі, що згадуєте ці посібники і сам Toolbox. І також пишуть люди, що брали участь у майстернях, в творчих майстернях з розробки вправ, і теж їм було це корисно. Та я свого боку закликаю ще раз тих, хто брали участь в розробці в майстернях з розробки вправ, діліться своїми вправами. Бачите, колеги дуже вдячні за це. Що перейдемо до питання, як цей Toolbox розроблявся? Як з ним, знаємо вже, як працювати, що він хороший ресурс для дітей, для вчителів і для батьків навіть. Та, а тепер отримаємо поради від Ольги Боярчук, Людмили Микитюк, як адаптувати, створювати вправи. Що таке цей Toolbox? Та, я, до речі, може, поки Оля і Люда збираються з думками, розкрию такий, ну це не є секрет, що Toolbox вирішили використовувати таке все одно англійське назву. У нас була ціле голосування, ми питали вчителів, яку назву дати цьому ресурсу. Ну і так вийшло, що цей Toolbox він набрав найбільшу кількість голосів, тому
використовуємо цього непонятного звіря Toolbox. То розкажіть нам, що це таке? Всім вітання. Дійсно, Toolbox, я пам'ятаю, набрав багато лайків, що саме ця назва буде дуже влучною для цього змісту, який ми готували. І найперше хочу сказати, що мені дуже приємно сьогодні бути в когорті таких творчих, креативних вчителів, які надихаються розробленими матеріалами, бачать у них великий потенціал і користь, а також надихають не тільки своїх учнів, ми почули, а й колег до використання цих вправ і створення. Трішки хочу зупинитися або і згадати те, що говорили і вчителі практики, як детальніше працювати з тулбоксом і які є можливості для вчителя на цьому ресурсі. На тулбоксі вже є досить багато вправ, хто бачив, заглядав туди, шукав вже, можете побачити, що вони наповнюються і наповнюються, і дуже велика частина цих вправ була розроблена вчителями, які брали участь у проєкті, ми його так між собою називаємо пілотування, дійсно саме ця когорта вчителів шкіл, які брали в цьому проєкті, доклали величезних зусиль в наповненні цього тулбоксу. І я зараз бачу, що у трансляції на Фейсбуці у нас теж є автори вправ. Дуже приємно бачити, чути вас. Відкликайтеся, говоріть про свої враження. І ми зрозуміли, що вчителів є можливість використовувати цей такий багаж даних вправ, а також є таке, ми говоримо вчителям, слово адаптувати, вправу адаптованих вправ. Що це означає? Адаптувати можна вже, ми задавали запитання, що як ту чи іншу вправу може використати інший вчитель. От її можна вже адаптувати, тобто обрати, можливо, окремі елементи, які вам є зрозумілими і вони підходять до вас на урок, уже з готових вправ. Наприклад, певну діяльність покрокову, або додаткові певні матеріали, або, можливо, форму інтерактивну, яка запропонована вже автором, і підлаштувати, звичайно, під свої потреби, під потреби класу і під тему уроку вашого предмету. І вже говорила пані Олена і Валентина, що дуже важливо не тільки дивитися на свої вправи, на вправи, які стосуються вашого предмету і вашого класу, і ми радимо дуже вчителям переглядати якомога більше вправ, навіть якщо вони не стосуються і десь, ну, наприклад, математики можуть таки ж заглянути у вправи до вчителів зарубіжної літератури, і там досить багато є корисних речей, які можна використати на цьому предметі. І обов'язково можна знайти ту вправу, яку можна адаптувати, і також зрозуміти, чим більше ми читаємо, начитуємося цих вправ, ми розуміємо логіку інтерактивного навчання і, звичайно, як поєднати предметну і громадянську компетентність. І коли ми створювали самі вправу і вчили створювати, це одна був з акцентів, не говорити тільки про громадянські компетентності і громадянську освіту, а ще пов'язувати її з предметною компетентністю, щоб дійсно ця вправа була корисною на уроці для всіх. І окрім того, що кожен може вчитель використати вже готову вправу, ми можемо поділитися своїми власними вправами. Що потрібно зробити, щоб створити свою вправу і публікувати її на тулбоксі? Для полегшення, щоб полегшити цей процес, є декілька вже готових ресурсів, тому я прошу вас послухати про ці ресурси і запам'ятати їх. Найперше, підготовлена інструкція
Інструкція є на сайті, в якій можна знайти відповіді на такі питання. Як підготувати розробку, вона є детальною інструкцією, де опублікувати підготовлену вправу, як отримати сертифікат. Ми вже чули, Андрій говорив, що за розроблення вправи можна отримати сертифікат. Хто отримує сертифікат, якщо наразі вправа розроблена було декількома людьми, бо є у нас такі авторські колективи, які працювали над вправою разом. І, звичайно, є така порада, чому потрібно зареєструватись на сторінці програми. Я далі вам ще повернуся до цього питання. Отож, обов'язково треба почитати цю інструкцію і знайти відповіді на ці запитання. Наступним моментом це є один із ресурсів – шаблон. Всі ті, хто розробляв вправу, пам'ятаєте, і його можна знайти, цей шаблон, в цих інструкціях. Пам'ятаєте, що ми напрацьовували вправу, використовуючи шаблон. Щоб розробка була зрозумілою і практичною, вона повинна складатися з низки елементів, наприклад, із назви, да, покрокових інструкцій, очікуваних результатів, додаткових якихось матеріалів, звичайно, переліком компетентностей. І от тренерською командою було розроблено спеціальний шаблон, в якому не пояснено всі структурні елементи вправи доступно, що має бути записано, коли ми готуємо нашу вправу, щоб не відволіктися і піти правильним шляхом. Звичайно, цей шаблон, він допоможе авторам структурувати свої напрацювання, а іншим педагогам зрозуміти саму суть вправи і застосувати теж на своїх уроках. Тому є ще шаблон, за яким дуже легко, на наш уже погляд, легко, але не відразу це може бути легко, але все рівно легше, коли ми йдемо за структурою, описуючи свою вправу. Ще одним ресурсом для створення вправи є посібник, документ, ми ще на нього кажемо, таке як рамка компетентності для культури демократії. Пам'ятаєте, що є 3 томи, вони також розміщені на сайті, в бібліотеці, ви їх можете переглянути. І цей документ докладно пояснює поняття громадянської компетентності, тому що ми предметно розуміємо, да? А громадянську дещо, можливо, нам треба підчитати, подивитися, тому рамка компетентності саме стане в нагоді, і вона містить описані чіткі методики і інструментарії щодо формування таких ключових компетентностей. Використовуючи цей ресурс, автор зможе дібрати, коли він створює вправу, дібрати складові громадянської компетентності, які компетентності хоче розвивати автор, відповідно до тих прописаних дій, да, які будуть відбуватися у класі. Також допоможе сфокусуватися на поведінці, яку важливо формувати в учнів у процесі тих дій, які заплановані в праві. Ну і, звичайно, в рамці є певні ідеї, як можна реалізувати громадянські компетентності на конкретному уроці. В томі 3 дуже чітко прописано певні приклади, як на уроці математики чи української мови, чи зарубіжної можна говорити про громадянські компетентності. Тому, хто не бачив ще цієї рамки або не читав ще 3-го тому, ми просимо, рекомендуємо вам використати цей ресурс. І ще одним цінним ресурсом, його вже декілька раз згадували, це посібники Ради Європи. Їх досить багато, дуже багато, і основна частина їх – це розміщені вже готові вправи. І ми вчителям рекомендуємо, що ці використовувати вправи, от в позакласній роботі їх менше треба адаптовувати. Вони вже готові до впровадження в позакласній роботі. Але там є дуже цікавий зміст для створення власної вправи на уроці.
Там є пояснення теоретичного матеріалу з певних понять. Якщо ми щось не дуже розуміємо або не впевнені в тим чи іншому понятті, ну і, звичайно, можна модифікувати. Основна частина цих вправ побудовані на змісті посібників Ради Європи. Тому предмет ви всі знаєте, вам тільки треба відкрити посібник і подивитися, а яка вправа чи яка частинка цієї вправи може вам допомогти в реалізації вашої теми уроку. Ну і вчителі, які хочуть, вже створивши, описавши шаблон, і хочуть розмістити її на ресурсі, найперше мають зареєструватися на сайті демократичної школи. Як зареєструватись на сайті демократичної школи, є в інструкції. Тобто ще раз закликаємо вас ходити на сайт і дивитися на цікаві матеріали. Там є інструкція, які ви почитаєте і маєте зареєструвати школу, а потім і педагогів. Як тільки ви зареєструвалися на сайті, потрібно завантажити шаблон, там є, про те, що я говорила, для подання вправи, і користуючись інструкціями, покроково його заповнити. Дуже добре було б попросити когось із колег почитати вашу вправу, і щоб колега надала чи надав вам зворотній зв'язок, щоб впевнитися, що в цій вправі все зрозуміло і чітко. І потім розмістити відповідний текст на сторінку тулбоксу. І є певна процедура далі, заповнені шаблони, проходять певну модерацію, хтось із тренерів переглядає цю вправу, можливо, тренери можуть уточнювати або коригувати ту інформацію, яку ви подали, і після цього вправа ваша з'являється на тулбоксі у відповідному розділі. Отож, дуже заохочуємо всіх учителів переглядати даний ресурс, апробувати вправи на своїх уроках і ставати авторами, і ділитися своїми розробками, щоб ними користувалися і дійсно вони були корисними. Дуже дякую вам. Якщо є запитання, будь ласка, ставте. Коротко сказали, як можна її створити, але, звичайно, всі інструкції і детальна інформація, хто ще цього не робив, звичайно, ми в доступі, ви можете нас запитувати, і ми підкажемо, що і як зробити. Дякую. Дякую, величезне, Люда. Ті посилання на інструкції, про які Люда згадувала, не мають з'явитися в коментарях під трансляцією, щоб ви довго не шукали їх на сайті. От, я ще зачитаю одну реакцію з коментарів на сайті до всіх сьогоднішніх експерток. Вона звернена, що як чудово, коли люди горять своєю справою, ви так надихаєте, що вже хочеться знайти і використати вправу з тулбоксу. Можемо сказати, бінго вам вдалося. Люди хочуть на нього зайти. Спасибі вам. І ще є в нас експертка Оля Боярчук, яка теж допомагала, не допомагала, яка надихала, вчила, як то створювати вправи. Вона є однією з, як і Людмила, розробницею цього тулбоксу, цього ресурсу. Будь ласка, Оля. Так, дякую, Андрію. Всім доброго вечора. Я теж підтримую цей коментар з величезним задоволенням і такою насолодою слухала наших вчителів-практиків. І насправді дуже пишалася тим, що нам разом вдалося створити таку класну справу. І після цих виступів мені насправді залишається лише підсумувати, таку підбити підсумок, то що ж таке тулбокс. І, звісно, ви про це можете ще почитати, вийшовши на сайт нашої програми. Але я хочу підсумувати для вас
ті можливості цього ресурсу, про які можна дізнатися тільки тоді, коли ви справді почнете ним користуватися. Користуватися у своїх щоденній такій практиці роботи, про що і постійно підтверджували сьогодні наші педагоги, я би їх вже називала справжніми майстрами, наші автори. Я зупинюся дуже коротко, буквально на декількох моментах, які дещо підсумують, що таке тулбокс, і змотивують і тих, хто вже користується цим ресурсом, продовжити цю захопливу діяльність. Ми бачимо, як вона захоплює всіх. А тих, хто ще не відкрив для себе нашу таку оригінальну коробку з інструментами, зробити це негайно, прямо сьогодні. В першу чергу, тулбокс, як і казали всі, хто сьогодні виступав, це унікальна колекція. Вона вміщує, ми сьогодні почули цю кількість, понад 800, і ця кількість постійно зростає. Понад 800 авторських вправ і матеріалів для формування і оцінювання громадянських компетентностей. І ці вправи, як зазначали, розроблені на основі посібників Ради Європи, і їх можна використовувати для використання на різних предметах в школі, в рамках позаурочної і позашкільної програми. Чому ми називаємо цю колекцію унікальною? Усі вправи, які є на тулбоксі, розробили, модифікували самі вчителі практики для своїх же колег. І дійсно це ті ідеї, інструменти і методики, які народжуються і розвиваються саме в шкільному середовищі, що ми так цінуємо, чого ми так хочемо. Наступний такий момент, що ж таке тулбокс? Це вже готові рецепти до 25 шкільних предметів. Більшість з них, вже казали, сьогодні призначені для середньої і старшої школи. І у нас також є предмети, три предмети для початкової школи, які ви також успішно вже можете брати і використовувати. І саме чому це рецепти? Тому що вони є відповіді, дуже такої конкретної відповіді на запитання, як же на практиці реалізувати одну з чотирьох наскрізних змістових ліній громадянська відповідальність, про це теж сьогодні згадували. І чому рецепти? Тому що мають дуже детальні, дуже покрокові інструкції для вчителя, з чого почати, як об'єднати учнів у групи, як користуватися різноманітними додатковими матеріалами, які саме запитання ставити учням, щоб навчання стимулювати, і як поєднати предметні навчальні цілі з цілями громадянської освіти. Ще один момент, такий і підсумок, тулбокс – це такий інтерактивний паркан ідей для формування громадянської компетентності. Якщо ви в пошуках таких ідей, то негайно відкривайте тулбокс програми, бо ви вже почули, яку широку палітру вміщує цей ресурс різноманітних активних і інтерактивних форм, методів, підходів, тем для роботи, бо насправді ви тут знайдете такі найсучасніші ідеї для розуміння прав людини, для розвитку культури демократії, для формування емпатії, відповідальності. Ви знайдете тут дуже чіткі алгоритми щодо вирішення конфліктних ситуацій, ухвалення, прийняття рішень. Дуже-дуже багато цікавих ідей. І, як ви вже почули, ви можете запозичити не тільки вправи, а й черпати ідеї і моделювати власні матеріали. Ще би я назвала тулбокс тренажером. Чому тренажером? Наприклад, форма, яка подається для створення публікації вправи, про яку Люда так детально покроково розказала. Вона ж може бути як і засобом для навчання, для створення такого, а може бути і засобом для навчання, вашого власного навчання. Тому що вона вміщує настільки такі структурні частини навчальні, які можуть допомогти впорядкувати ваші думки щодо вправи, яку ви будете прописувати, дає можливість прописати певні кроки, а ще й пропонує вже такі певні готові кроки, які ви можете обрати. І Люда також сьогодні згадувала нашу рамку компетентності і наш шаблон вміщує вже перелік готових компетентностей, які ви можете обирати, бачити, наскільки він є широкий, і з ним також працювати. То якщо ви будете робити це системно, працювати з справами, і використовувати готові ідеї, і працювати над власними вправами, ваше розуміння громадянської компетентності
абсолютно зміниться. І про це сьогодні також говорили наші практики. Воно однозначно розшириться, воно поглибиться і буде постійно розвиватися. Тож, скористайтесь цією унікальною можливістю, ще раз за вас закликаємо, і ви це зрозумієте. І останній такий важливий момент, що таке тулбокс, це дуже класні сходинки до професійного зростання. Кожен може використати це для свого професійного розвитку. Ресурс буде корисним і тим, хто хоче інтегрувати свої матеріали до своїх програм і календарно-тематичних планів. Він стане в нагоді і тим, хто хоче впроваджувати співучителювання в своїх школах. Це прекрасна, чудова ідея для тих, хто хоче посилити у своїх школах міжпредметну взаємодію, організувати різноманітні майстер-класи, навчання колективу школи і насамперед формування громадянських компетентностей не тільки в учнів, а й в своїх колег і в себе зокрема. І ви вже почули, що ви, в принципі, можете зрости від простого користувача до авторитетного автора. І так, як публікуючи напрацювання, ви отримуєте сертифікат, який засвідчує ваше авторство, ви, звісно, додаєте своєму портфоліо такої вагомості і значущості, що теж дуже важливо. Ну, користуючись тулбоксом, ви відкриєте для себе, я би могла це ще називати, дуже-дуже багато таких унікальних можливостей. Ми закликаємо вас долучатися до нашої команди, зростати разом із нами, розбудовувати культуру демократії в своїх спільнотах. І, знаєте, така найважливіший такий для мене сьогодні момент прозвучав у виступах наших майстрів, наших педагогів. Дуже-дуже тішуся постійно з того, коли ми тільки починали працювати над такими вправами, ми дуже часто чули, що ж нам робити. Такі вправи, вони класні, але це витрата часу. Сьогодні, починаючи від пані Олени, яка перша про це згадала, і я так зраділа знову, і кожна з дівчат у своїх виступах казали озвучували це питання, що це, пані Олена сказала, це не витрата часу, це економія часу. Тож ми бачимо, от коли ми працюємо, наскільки змінюється наше розуміння і наскільки покращуються наші практики, тому дуже хочеться, щоб ви до нас долучалися, допомагали нам покращувати цей ресурс і покращувати ситуацію у своїх закладах і насолоджуватися такою працею теж. Дякую. Так, дякую величезне, Оля. Ну, то після таких виступів дійсно треба брати і робити. Можемо очікувати сотні нових вправ і діяльностей. Спасибі вам за те, що ділились своїм досвідом. Я нагадаю, що з нами сьогодні були пані Олена Колодяжна, заступниця директора комунального закладу Мерефіянський медичний ліцей, пані Анджела Карімова, вчителька Чернівецької загальноосвітньої школи номер 5, пані Таміла Осташко, заступниця директора комунального закладу Верхньодніпровської середньої загальноосвітньої школи номер 5, і пані Валентина Якименко, заступниця директора Канівської гімназії імені Івана Франка, а також пані Оля Боярчук і пані Людмила Микитюк, тренерки програми «Демократична школа», натхненниці і розробниці тулбоксу. І на завершення ще скажу, оскільки мова йшла сьогодні про сертифікати, про те, що можна пробувати. Ми ще підготувала програма «Демократична школа» і підготувала курси на платформі Prometheus. Там можна отримувати за них сертифікати, які визнаються як підвищення кваліфікації. Посилання на перший курс з циклу можна бачити в коментарях під цією трансляцією. І ще мають ось-ось вийти наступні три курси, тому слідкуйте, читайте, беріть участь і отримуйте сертифікати, втілюйте в те, що там дізнаєтесь на практиці. Дуже дякую всім, хто був сьогодні з нами. У нас немає наразі запитань від глядачів трансляції, тому
можемо вважати, що місія здійснена. Та є така вправа на тулбоксі, можна її там віднайти. Дякую за те, що ви зробили цю місію здійсненою. Спасибі і до побачення. Хіба що хтось щось хоче ще сказати, не мусити, але якщо є таке бажання, то можемо. Дуже класні ми. Ви відчуваєте, які ми класні? Ми такі круті. І за нас радіють наші колеги. Однозначно, і дуже добре, що є практики, які говорять про те, що це є корисне. Це є важливим дуже. Дуже класно, що практикам є в кого навчитися. Дякуємо вам. Спасибі. Це була ваша заслуга, щоб навчити нас. Спасибі вам. Так, є також для вас, для всіх вас є багато подяк під трансляцією, від глядачів. Ну і наразі що, пущу нам ще фотографії для тих, хто, можливо, доєднався пізніше, щоб побачили, як діти добре це сприймають. Це про все про те, що говорили сьогодні. Є чиста правда. Тому наразі і до побачення.